Офіційно у Дніпрі презентували нового начальника Центрального територіального управління Національної гвардії України. Ним став генерал-лейтенант Володимир Гордійчук. Громадськості його представив командувач НГУ Микола Балан. Генерал-лейтенант Гордійчук, а тоді полковник Гордійчук, проходив військову службу якраз в вашому центральному територіальному об'єднанні. В той час, коли була пряма загроза, була невідомість, мається на увазі 2014. Володимир Гордійчук пройшов всі основні командирські посади, виконував конституційний обов'язок в зоні проведення АТО. За особисту мужність і високий професіоналізм, проявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджений орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня.